У пожежі на Рівненщині загинула молода жінка. Трагедія сталася у райцентрі Березне. Це кадри оперативного відео, відзняті працівниками МНС. Дах житлового будинку повністю охоплений полум'ям. Рятувальники гасять пожежу, коли сусіди кажуть про людину в будинку. В апаратах захисту органів дихання вогнеборці проникли в приміщення. За декілька секунд виявили непритомну молоду жінку на підлозі, власне, в будинку. Винесли її на вулицю та передали до рук працівників швидкої допомоги. Врятувати жінку не вдалося. За кілька годин, не приходячи до свідомості, вона померла в лікарні. Загибла 29-річна Наталія. На момент пожежі, окрім неї, в будинку був її тесть. Він першим помітив вогонь. Зі слів чоловіка, він вранці прокинувся від незрозумілого шуму, тріску. Він вийшов на кухню, відкрив двері на кухню, а кухня вже була повністю охоплена полум'ям. Не встигши навіть одітись, він відразу побіг до сусідів, так як мобільного телефону він не міг знайти, побіг до сусідів телефонувати до рятувальників. Молода жінка також вийшла на вулицю, але коли він біг до сусідів, побачив, що вона повернулася в будинок, більше всього вона намагалася врятувати хоч там деякі домашні скарб, а може документи винести і так далі, і залишилась в будинку. Коли жінка не вийшла з будинку, за нею кинулась сусідка, але сама мало не загинула та отримала травми. На порятунок цієї жінки кинулась сусідка, почала розбивати вікно руками, але їй не вдалося проникнути в приміщення, вона тільки отримала досить серйозні порізи, травми і також потрапила в лікарню. Попри намагання пожежників, врятувати будинок від вогню не вдалося. Він повністю згорів через легкозаймисті матеріали, якими була вкрита будівля, а саме вагонку та пінопласт. Наразі всі обставини та причини займання встановлюють фахівці інспекції, Держтехногенбезпеки та співробітники міліції.